Ми завжди намагаємося якось підняти хлопцям бойовий дух, щось зробити для того, щоб повеселити їх. Відгукнулися колеги-волонтери із народного тилу, зокрема Роман Сініцин, і вони передали нам гральні карти з зображенням всіх сепаратистів. І зараз ми це вже друге видання оновлене. Як сказали самі автори, ініціативна група «Бий падлюку», вони сказали, що жмурів ми відібрали, а вже всіх тут на картах зображені всі, хто поки що живі і яким треба зайнятися нашим бійцям. То зараз ми кожну посилку, яку ми відправляємо хлопцям, ми до неї кладемо такий невеличкий подаруночок, і вони задоволені, використовують їх за призначенням. Або у вільну хвилинку вони можуть пограти, а в принципі оці пики, які потрібно знати кожному, хто їх шукає, хто з ними бореться, мають до них хлопці доступ. Одну колоду отримали хлопці, які знаходяться у шпиталі нашому військовому на лікуванні. Ще кілька колод залишилося, то так надалі ми будемо також відправляти хлопцям.